Серійник крадіїв Усатово. Двоє одеситів уночі їздили по селах, шукали припарковані автівки і викрадали з них акумулятори. Щоб не привертати до себе увагу, вони орендували мікроавтобус і легковик та їздили на них по черзі. Автозапчастини здавали на металобрухт, а гроші ділили порівну. На протязі року я зустрів ряд преступлений по акумуляторам грузових автомобілів в Біляївському районі, в Усатовському і ближайших районах. Сколько примерно вы кражи совершили? Кражи десь аккумуляторы, колеса. Сума збитку, яку чоловіки спричинили власникам авто, приблизно 30 тисяч гривень. Одеситів затримали. Один з них вже притягувався до відповідальності за подібні злочини. Двом фігурантам повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи. Одному – цілодобовий домашній арешт, іншому – тримання під вартою.